Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити. Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. На будівлі міської ради сьогодні з'явилися червоно-чорні стяги. Фірма «Євротранстехсервіс» продовжуватиме здійснювати перевезення пасажирів до мікрорайону Матвіївка. Але які умови висуває міській владі – дивіться у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві без узгодження з міською владою на фасаді будівлі міськради кілька представників правого сектору Азову та Свободи вивісили два червоно-чорні прапори. Очолив акцію Дмитро Рябченко. В міськраді коментувати подію не стали, обмежились заявою на офіційному сайті, в якій йдеться, що червоно-чорний прапор відіграє значну роль в історії держави. На сході країни під ним боронять Україну добровольчі формування. Втім, цей прапор, при всій повазі до його славетного минулого і сьогодення, не має статусу державного. Тому не може бути використаним в якості державної символіки. Внаслідок звернення до правоохоронних органів відвідувача міськвиконкому і на дотримання чинного законодавства, червоно-чорні прапори і прапори Євросоюзу з будівлі Миколаївської міської ради були зняті. На місце прибуло декілька екіпажів патрульної поліції. Дійсно, прапори були вивішені. Але вивішені вони були не санкціоновано, тобто без погодження. Таким чином наряд патрульної поліції попросив прибрати дані прапори. Тобто на місці жодних порушень громадського порядку не виявлено. Громадяни погодились з патрульними, без всяких проблем прибрали та заховали прапори. Фірма «Євротранстехсервіс» продовжить обслуговувати 54-й маршрут, який з'єднує центральну частину Миколаєва з мікрорайоном Матвіївка. Перевізник веде перемовини з управлінням транспорту міської ради і висуває чиновникам певні умови. Чи порозумілись між собою сторони, дізнавались наші кореспонденти. Аби вирішити питання з 54-м маршрутом, у Миколаївській міській раді створили дві робочі групи. Чиновники сформулювали кілька вимог до фірми-перевізника. З нашого боку, ми перевіряємо зараз GPS-трекера, як вони працюють, як вони зістиковуються з нашою базою. Перевірили, начебто, усе в порядку. Зараз направлені туди декілька водіїв на стажування. Ми ще поки не знаємо, пройшли вони чи ні. Поки проблема у водіях, тобто не вистачає водіїв. Транспортних засобів вистачає. У перевізника стоїть майже ще у резерві 4 транспортних засоби. Водіїв на них немає. Директорка Євротранстехсервісу Наталя Савіна перемовини з управлінням транспорту коментувати відмовилася. Втім, телефоном сказала, підприємство готове працювати на цьому маршруті й надалі, але вимагає від чиновників виконання певних умов. Євротранссервіс попросив, скажімо, 4 пункти, які необхідно виконати міськадміністрації. Це і посунути виплати по компенсації, по пільговим перевезенням. Це необхідне додаткове розчищення проїздів. Там, де по Матвіївці, це порізка дерев, необхідне прибирання. Це дорожне покриття доведене до ладу. Остання була вимога довести до ладу дотримання з перевізниками обласної адміністрації, з управлінням інфраструктури, там, де графіки не співпадали. Перемовини мають всі шанси завершитися успішно, каже Олег Манушевич. Робота ведеться, документи, підключилося центральний район, підключено ЖКГ, всі пункти на сьогоднішній день виконуються. Рухаємось до цього питання і до 20-го числа все буде виконано. Перевізник пообіцяв, що у випадку усунення всіх недоліків додати ще один транспортний засіб. Матвіївка буде виконана у повному обсязі, перевезення будуть виконані. Основною причиною небажання фірми «Євротранстехсервіс» обслуговувати 54-й маршрут називали конфлікт з мешканцями Матвіївки, незадоволеними якістю перевезень. Люди хочуть, аби перевізник врахував їх побажання. Я розумію, у перевізника є якийсь план фінансовий, який треба виконувати. У них дуже великі витрати, але ми ж люди, нас треба возити як людей. На даний момент вони ходять дуже навіть по графіку, тобто зараз до них претензій немає. Нюанс – 19:40, останній автобус, потім або на таксі, або пішки. Ще хотілося б регулярність, щоб ми були впевнені, що автобус точно приїде, тому що таке вже було неодноразово. Наступного понеділка сторони мають зустрітися та пересвідчитися. Вимоги враховані, недоліки усуваються. У такому разі фірма-перевізник має відкликати свій лист про припинення роботи на маршруті номер 54. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
У рамках міжнародних навчань «СІБРИЗ-2018» на Миколаївщині на Кульбакинському аеродромі відбулись показові виступи військової авіації. У демонстративних польотах взяли участь тільки військові українські військові. Імітацію повітряного бою у рамках навчання демонструє літак «МІГ-29». Пошук та вистежування підводного човну демонструють у парному польоті два гвинтокрили «Мі-14». Є особливості, пілот повинен бути натренований до цих умов. Цей політ виконується як для подолання ПВО ПСМ противника, так і виконання польоту в зону, де виконується пошук та стеження за підводним човном. Також на пошуково-рятувальному вертольоті Мі-14 було виконано підйом терпячих лихо. Старший лейтенант Олег Курбивничий брав участь у навчанні як помічник командира корабля на літаку Ан-26. Разом з напарником виконали два прольоти на гранично малій висоті до 100 метрів паралельно аеродрому. Умови для пілотування були хороші, була невеличка бовтанка, бо ми виконали польоти на гранично малих і малих висотах, а літом до 1500 метрів йде вертикаль нагрів. Літом йде нагрів землі, і до 1500 метрів йде вертикальна конвекція, вертикальні потоки. Дещо складніше, тому що коли летиш, трясе. Виконання елементів авіаційних компонентів командування оцінює на відмінно. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. За адресою проспект Богоявленський, 340/2, стартував новий сервіс державної реєстрації актів цивільного стану європейського рівня у форматі Open Space. Open Space – сервіс по наданню послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Такі офіси працюють вже у 5 містах України – у Києві, Одесі, Львові, Кропивницькому, Сумах. Миколаїв – 6 місто, де стартує новий сервіс від Міністерства юстиції України. Начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві говорить, що сервіс Open Space зробить оформлення актів цивільного стану зручнішим та допоможе уникнути корупції при оформленні документів. Це відкритий простір. Тобто людина може прийти, взяти в електронній черзі талон на обслуговування, одразу піти до оператора. Якщо всі документи наявні, то на місці оформити той документ, який потрібен. У цьому офісі громадяни можуть швидко і без черг отримати 14 послуг, які надають відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Подати заяву на державну реєстрацію народження, шлюбу, розірвання шлюбу, зміну імені, отримати свідоцтва про народження, шлюб чи його розірвання, свідоцтва про зміну імені, повторні свідоцтва та витяги з державного реєстру актів цивільного стану. Звернутися до цього сервісу може кожен громадянин України незалежно від місця проживання. Начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк говорить, що часовий проміжок оформлення документів може коливатися від 5 до 20 хвилин. Все залежить від саме виду послуги, який необхідний людині. Також це залежить від того, де людина мешкає. Якщо людина з іншої області, може бути трошки більше часу, тому що робиться відповідні запити до відділу ДРАС за місцем реєстрації або за місцем знаходження актового запису. Сплатити державне мито можна двома способами – через термінал або у будь-якому банку. Головний спеціаліст відділу реєстрації актів цивільного стану Корабельного району Олена Ланцова показала, як проходити реєстрацію в сервісі. Далі ви вибираєте розділ, який вас інтересує. Чек номер 12. Так, будь ласка, зараз з'явиться. І чекаємо, поки оператор зробить визов з вашого питання. Все. Чекаємо.
На території сервісу Open Space є дитячий куточок, де батьки можуть залишити своїх дітей, поки займаються оформленням документів. Це дуже приємно для того, щоб мами могли прийти з дітьми, яким є чим зайнятися, а не сидіти на мамі і смикати маму з усіх сторін. Міністерством юстиції розробляються і онлайн-сервіси. Ними можна скористатися зі свого персонального комп'ютера. Електронні черги онлайн вже працюють, говорить начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві Станіслав Куценко. Зокрема, є портал в сфері звернень громадян по реєстрації актів цивільного стану і є портал онлайн-будинок юстиції. Там можна, зокрема, наприклад, зареєструватися онлайн на повторну видачу документів в сфері реєстрації актів цивільного стану і прийти у визначений час за готовим документом. Жителька Корабельного району Вікторія Шалухіна про відкриття сервісу Open Space дізналася із соціальних мереж. Сьогодні прийшла оформлювати свідоцтво про народження. Говорить, із документів знадобилися тільки паспорт, ідентифікаційний код та розрахункова карта. Це вже є європейський рівень обслуговування, оскільки ми самі на собі на перший рік знаємо, що такі черги та як це може бути довго. А тут за лічені хвилини ми отримали все. Я дуже задоволена цим сервісом. Жителька Корабельного району Надія Капканенко отримувала свідоцтво про розірвання шлюбу. Говорить, що реєстрацію проходити їй було неважко. Зайшла, підійшла до консультанта, вона мене підвела до термінала, показала, що потрібно зробити, дала квиточок, я підійшла потім до спеціаліста. Все, спеціаліст сказала, що мені потрібно паспорт і все, других документів не треба було. Даний сервіс націлений на те, щоб максимально наблизитись до людей, щоб громадянам було приємно приходити до органів юстиції, говорять працівники територіального управління юстиції. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Фотозони, вікторини, рухливі ігри та майстер-класи. У дитячому містечку Казка влаштувало благодійний захід для дітей та їх батьків – фестиваль «Маскот Хендс». Організатори – учасник англомовного табору «Маскот» збирали кошти, аби допомогти людям з інвалідністю. Англомовний табір «Маскот» зібрав підлітків з 21 області України. Тиждень проводили заняття на базі Чорноморського університету імені Петра Могили. Обговорювали соціальні проблеми, з якими зустрічаються підлітки – булінг, дискримінація, вживання наркотиків, алкоголю тощо. В останній день навчань учасники мали самостійно обрати та реалізувати соціальний проєкт. Вони самі обирають проєкт, я просто хочу сказати, вони самі його готують, ми лише допомагаємо їм. І цього року вони самі обрали проєкт, який буде направлений на допомогу дітям та людям з обмеженими можливостями. І тут ми будемо це робити для діток та їхніх мам та тат, які приходять сюди в парк Казка. Захід відбувався за підтримки американських партнерів із Корпусу миру. Сам цей проєкт, він проходить багато років у Миколаєві, і основна його задача – саме навчити дітей. Тому як робити соціальні проєкти, ми їм даємо можливості для цього. І саме цей проєкт направлений на дітей і дорослих з обмеженими можливостями. І зібрані кошти будуть направлені саме в локальний центр фонду соціального захисту інвалідів. У касті розмістили декілька станцій, де усі бажаючі мали можливість пограти у рухливі ігри, сплести собі брасве, зробити зачіску чи помалювати крейдою. Нікітова робота, чому тебе зміняв? 12-річний Леонід Маховський прийшов на захід з другом. На творчій локації їм запропонували помалювати крейдою. Леонід займається вітрильним спортом, тому й на асфальті зобразив яхту. Мені подобається малювати, тому що я малюю, малюю постійно яхточка. Я зобразив яхту, на якій ходять діти, та їм теж подобається ходити на яхті. А 9-річна Анастасія Скорок спробувала свої сили на спортивній станції. Я кидала кульки в
в свинок із мультику Angry Birds. Далі я кидала м'ячик у бутилку, щоб попасти. Зразу в мене не виходило, але потім все вийшло. Мені сподобалося, тому що було дуже цікаво і весело. Окрему локацію «Звичайний день звичайних людей» організатори присвятили людям з обмеженими можливостями. Ми даємо можливість дітям спробувати себе в ситуаціях, які люди з обмеженими можливостями зустрічаються кожен день. Наприклад, у нас є на одній нозі прострибати коло з перешкодами, тоді з заплющеними очима пізнати предмет, вгадати, що це. З заплющеними очима свою неробочою рукою намалювати сонечко, квіточку і так далі. І без слів пояснити слово. Усі зібрані на заході кошти передадуть до Миколаївського обласного відділу Фонду соціального захисту інвалідів. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.